Друзяки, мушу пояснити, ці відео зараз останні, ну, кілька там серій, дві чи три серії, де я роблю квіточку в такому, спочатку в контурній різьбі, потім плоскорельєфному, в одному вигляді, потім в іншому вигляді вийшла серія. Ну, дивіться, в першу чергу я хочу показати, що не обов'язково мати дуже багато тих стамесок. Не обов'язково. Ми привикли, що треба чим більше стамесок, тим більше ти майстер. Ні, ні в якому разі. То якраз стосується новачків, які бояться, що треба багато заплатити за стамески і так далі. Повірте, хороших якісних хрестів треба менше, аніж менш якісніших хрестів. Тому я спеціально запустив таку кілька серій відео, де я показую там з точки зору і навчального, як от контурна різьба перетворюється в плоский рельєф, потім там в іншому вигляді. От, так і показати, скільки я використав різців. Чітка інструкція практично. Кожен може взяти з вас, повторити, купити ті самі різці, чи підібрати по каталогу якийсь іншого профілю, тобто іншого виробника, ці різці, і пробувати повторити ті елементи. Повірте, то корисно. Потім ви собі зможете щось своє придумувати. Але завдання взагалі, в першу чергу, майстра для різьби використати мінімум різців. Тобто на столі не має бути мільйон різців. Я сам грішу з цим. Я сам кожного дня, кожного разу борюся з тим, щоб менше було тих різців, щоб менше їх використовувати. Тобто різьбу можна різати, не обов'язково мати величезний комплект. Треба мати кілька таких основних, кожного, звісно, кожного свій стиль різьби. Кожен по-різному підходить, але я показую так, як я вмію. Тобто, хто спостерігає за мною, може щось помітити більше, навіть, ніж я сам. Але повірте, я впевнений, що 10-20 різців цілком достатньо, аби на сьогоднішній день виконувати якісь конкретні задачі. По ходу можна потім буде вводити якісь різці, по одному, по три, по п'ять, тобто, все залежить від задач. Але я впевнений, що 10, там, 12, ну, від 10 до 20 різців достатньо буде. Не треба стільки різців, там мільйони їх. Задача мати якісні, хороші різці, які будуть вам рішати задачі ваші, які вам будуть приносити задоволення від роботи. І, в принципі, кожен вибирає свого виробника, кожен вибирає сам робити той різець, чи перекупити, купити, не знаю, в кожного свій вибір. Але моє завдання – показати вам, що не, от для тих задач, от які побачили в останніх відео оцих з квітками, то там я використовую 5 різців. Тобто я, там є нумерація, можете підглянути, кажу, можете собі підібрати. Хочете фейля, хочете якогось іншого виробника. Я вам не насилую. Тобто, як хочете, так поступайте. Моє завдання показати вам до того, те, до чого я дійшов з часом. Той час, коли я починав вчитися, також були складні часи. І також була з інструментом проблема. Хороший інструмент завжди коштує грошей, добрий грошей. Ніхто вам просто так, хороший інструмент, там, може хтось подарує якийсь хороший друг, там, скажімо, чи родич. А в принципі, ніхто просто, хороший інструмент на дорозі не валяється. Так що, друзі, зрозумійте правильно. Є якісь питання, задавайте. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки і слідкуємо за продовженням. Ну, задавайте запитання. А хто додивився це відео до завершення, от дивіться, що це таке. Що це таке? Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Жарт. Все, бувайте здорові.